А кто подписывал за его проведение? Саня? Разъяснить, что тут случилось с вот этими вот телеведущими. Мануло, да, среди ведущих первых нет и отстающих. Значит, минуло засідання судового, суду апеляційної інстанції у складі судді Слаквенка та інших. Потихонечку там, опущайтесь. Прийняв рішення, ну, так як в матеріалах справи не було ніяких документів, окрім документів адвоката про його повноваження, суд апеляційної інстанції допустив до розгляду справи кримінальної, кримінальне провадження адвоката Черниша Дмитра Сергійовича. Потім прокурор щось сказав, що там типа немає у Черниша повноважень, і суддя швидко приймає рішення про те, щоб витребувати на Черниша зробити запити до колегії адвокатів Дніпропетровської області. Тобто суд ухвалив рішення про допуск. Да. Потім пішов, зробив перерву, пішов самостійно витребовувати докази. А проявив, ти не скасував? Проявив ініціативу, дар. На сьогодні приходять Черниша, читають ухвалу про те, що Черниша вони не допускають. Тобто, те рішення, я так розумію, вони не скасували. На сьогоднішній момент є два рівнозначні по силі, юридичній силі рішення. Тому і можна, що у нас каже там принцип верховенства права, якість закону? Крім того, а 12... Ви мені скажіть, вони хочуть, щоб був адвокат. Да. Правозахисник може бути? Може. Може. Але вони сам, він сам може захищатися? Вони не хочуть, вони... Хорошо, а представник його може бути? Може, може. Так що на базар не хочуть? Вони не чують. Вони не чують. Вони норми на цьому... Їм треба його участок. Стоп. Вони норми національні. Ви поняли, що йому треба? Їм. Суд ставить норми, так. Да. Олександр, пожалуйста, мені розкажеш, хто тебе покупав, давай. Хто тебе приходив, хто тобі предлагав за участки, хто там строїтельство і хто там живе. Да. Я вам це все, господа, покажу. Ці дома, цей райвідділ, цей район, який після 90-х років розвалився Союз, і вони самі такі хороші участки, такі масляністі, хотіли забирати. А Олександр якраз там проживає. От вони Вілкули, раніше були Любаненки, хочуть ці участки. Олександр там мішає, от вони і почали ним займатися. Крім того, все, по 12.15 по всій Дніпропетровській області була об'явлена повітряна тривога, так. Яка скінчилася після, через 4 хвилини, як було закрите судове засідання. Згідно рішення Вищої ради суддів, про розгляд справ в умовах воєнного стану, а рішення Ради суддів обов'язкове до виконання усією системою судоустрою, як каже 133 стаття закону про судоустрій, їхній профільний закон, да? Ну, це не... Хорошо, Дмитрий, скажи мені, пожалуйста, 139 стаття принуждення Уголовного кодексу. 139-я, 140-я. Тобто вони його принуждають, щоб він щось робив, щоб він щось казав. Вона туди. Порушення все підряд підходить. Да. І порушення права на суді. Да. Підходить, підходить. Принуждення, що та діяльність. І перешкоджання діяльності представника 397 Кримінального кодексу. Все, ребята, спасибо. Олександр, ми з тобою поговоримо насчет твоєго імущества. Я так і... Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.